вечір. Столичні новини в ефірі у студії Лілія Гулей. На початку анонс головних тем. Підозріла загибель. У Житомирі знайшли застреленим відомого волонтера та ветерана АТО. Самогубство чи вбивство? Небезпечні поїздки у таксі. Статистика ДТП свідчить про величезну кількість аварій через нетверезих водіїв. Чи існує контроль за станом здоров'я таксистів? Гори сміття і нестерпний сморід. На Троєщині чоловік, користуючись своєю участю в АТО, захопив ділянку землі і влаштував там незаконне сміттєзвалище. Нестримна на татамі і вишукана в житті. Наймолодшу чемпіонку світу із дзюдо Дар'ю Білодід знову визнали найстильнішою спортсменкою України. У Житомирі в під'їзді будинку знайшли застреленим волонтера, колишнього військовослужбовця 95-ї бригади Олега Котенка. За фактом загибелі відкрили кримінальне провадження. Поліція припускає самогубство. Поруч з тілом 47-річного чоловіка лежала зброя, зареєстрована на нього. Олег Котенко займався підприємницькою діяльністю і волонтерством. Друзі не вірять, що він міг накласти на себе руки. Кажуть, був людиною мужньою, чесною, допомагав і надихав інших. Завжди мав мільйони планів і задумів, а буквально кілька днів тому різко виступив проти махінації у владі. Асоціація ветеранів Житомирщини звернулася до правоохоронців та громадськості з проханням об'єктивно розслідувати загибель волонтера. В Олега Котенка залишилися дружина і дві доньки. У Китаї обвалилася будівля готелю, повідомляє телеграм-канал LiveShot. Всередині були люди з підозрою на коронавірус. Трагедія сталася у провінції Фудзянь на південному сході Китаю. Будівля, що обвалилася, п'ятиповерхова. З-під завалів вдалося витягти тільки 23 людини. Скільки ще перебувають під уламками готелю, наразі невідомо. А на борту ураженого коронавірусом круїзного лайнера «Гранд Принцес», що стоїть біля узбережжя Каліфорнії, 49 українців. Наразі дипломати з'ясовують, чи є серед них недужі. Коронавірус підтвердили у 21 пасажира, а загалом на борту судна 3,5 тисячі людей. Перевіряти усіх почали після летального випадку. У лютому на судні помер один із пасажирів. Ізольованим і під спостереженням опинився народний обранець Олег Волошин. Раніше нардеп від ОПЗЖ контактував з депутатом Національних зборів Франції, якого згодом госпіталізували через зараження коронавірусом. Цікаво, що самоізолюватися нардеп вирішив не одразу і після повернення із Франції брав активну участь у парламентських засіданнях і спілкувався з колегами. Коронавирусная инфекция сейчас является проблемой. Почему? Ну, наверное, во-первых, потому что все-таки коронавирусная инфекция имеет достаточно длительный инкубационный период. Он может быть там от 3-5 дней до 2 недель. И в конце инкубационного периода, до появления еще первых клинических проявлений этой инфекции, человек уже становится заразен, и поэтому довольно быстро распространяется инфекция. Человек может заразиться, не зная, что человек рядом с ним еще без клинических проявлений уже находится. Точніше, вже мають цю інфекцію. Лише після того, як стало відомо, що існує ймовірність зараження, нардеп Олег Волошин все ж таки вирішив залишитися в домашній обсервації на 14 днів і пройти тест на коронавірус. Він стверджує, що всі аналізи показують негативний результат на вірусні інфекції, але щоб підтвердити чи виключити саме коронавірус, потрібно дочекатись результатів тестів з Лондона. Нетверезі водії у службах таксі, а бувають випадки, коли ще й під кайфом. Як допускають неадекватних кермувальників до роботи і чи проходять вони медичну перевірку перед виходом на службу, Валерія Лобач дізнавалася. П'яні, під наркотиками або взагалі без прав. Саме таких таксистів можна зустріти при черговому замовленні. У столиці трапляється все більше ДТП за участю таксі. Одна з таких історій трапилась із цими дівчатами. Ми повернулися додому з дівчатками. Не доїжджаю навіть до першого адресу, ми зупинилися на першому перекрестку, на пересіченні Бальзака і Сабурова, на красний цвіт. В нас відбувся удар ззаду, в той момент я ще не розуміла, це ми в'їхали, в нас в'їхали, взагалі, що відбувається. У машину, на якій їхали дівчата, влетіла автівка з наліпкою таксі. Нетверезий водій вирішив взяти замовлення та вже відвозив пасажира за вказаною адресою, але в один момент повністю втратив контроль. Його тримали поліцейські, він еле стояв на ногах, шатався. Ну, то есть, а потом уже, как я узнала из новостей, что он был настолько пьян, в машине был алкоголь найден, и он, заполняя протокол в машине,
патрульних просто заснув. Як такого таксиста могли випустити на лінію, не зрозуміло. Самі служби таксі інформацію про те, яким чином контролюють водіїв, не надають. Я не можу надавати таку роду інформацію. Але один з водіїв таксі все ж таки зізнався, що ніякого контролю за таксистами під час виконання замовлень немає. Ви можете працювати як в парковому автомобілі, так і в своєму. Наприклад, я працюю на своєму автомобілі. Мене перевірити ніхто не може, тому що в мене немає ні графіку і немає прив'язки до якихось там перевірочних обов'язків. Правники кажуть, що більшість київських служб таксі не мають ліцензій і працюють як додатки, тобто виконують лише функцію інформування. Тож, якщо ви викликаєте авто через додаток, то фактично замовляєте приватну поїздку. Фактично, згідно з їх умовами, вони надають послуги по координації і по можливості пасажиру знайти собі авто для приватної поїздки у вільний час. Відповідно, всі ці обов'язки, які зазначені в постанові, всі ці права, які має пасажир таксі, вони на такі приватні поїздки не поширюються. Безпорадні у таких ситуаціях і патрульні поліцейські. Зазвичай на тверезого водія за кермом вони виявляють, коли вже сталося ДТП, бо зупинити машину, яка не викликає підозр, не мають права. Працівники патрульної поліції безпідставно не мають права зупиняти водіїв. Підстави, з яких можуть бути зупинені транспортні засоби. Якщо це або пошкоджений автомобіль, або він порушив правила дорожнього руху. Єдиний вихід вберегти себе під час поїздки – користуватися лише ліцензованими службами таксі. Вони контролюють водіїв і несуть відповідальність за безпеку пасажира. Валерія Лобич, Катерина Богданова, телеканал «Київ». Ліквідувати незаконне звалище навколо закинутого опікового центру на Троєщині вимагають небайдужі містяни. Кажуть, земельну ділянку, що належить місту, самовільно захопив підприємець і організував там нелегальний бізнес. Півтора року до цього місця звозили сміття з усього Києва. Сморід неабияк дошкуляє мешканцям, а торік звалище ще й горіло, труючи небезпечним чадним газом увесь район. Оксана Цибуля розбиралась. Гори сміття від будівельного до побутового – бомба уповільненої дії для мешканців Троєщини. Несанкціоноване звалище навколо покинутого опікового центру почало розростатися у квітні 2018 року. Майже 4 місяці воно горіло так, що чи на пів Києва потерпало від смогу. Весь цей час з вогнищем боролися рятувальники. Аби зрозуміти, що відбувається, місцеві мешканці пішли у розвідку. До нас вийшов Поляков Леонтій Григорович, представився керівником гаражного кооперативу «Атовець». Сказав, от тут буде земля для атовців, тут буде там супермаркет, тут школа для дітей. Все так гарно розписав. Насправді, кажуть активісти, голова кооперативу «Атовець» на цій ділянці організував досить прибутковий бізнес. Самовільно, без жодних дозволів, будку посадив бабушку, яка приймала машини із сміттям, не тільки будівельним, а й побутовим, і органіку приймали. Вивезти КАМАЗ сміття вартувало 800 гривень, трошки менша машина – 400 гривень. А як у вас вдома щось там 5 мішків будівельного сміття, то ну, дайте 200 гривень і викидайте, де хочете. При цьому власник кооперативу «Атовець» жодних дозволів на цю земельну ділянку не мав. Про це свідчить торішнє рішення Київради. Відмовити у наданні дозволу щодо відведення земельної ділянки кооперативу «Атовець». Він туди почав заманювати колишніх працівників правоохоронних органів, міліції, своїх друзів, знайомих. З них же брав за членство цього кооперативу також по півтори, по дві тисячі доларів. Тепер у гаражах забутого опікового центру мешкають без хатки. Жити тут їм дозволили активісти, аби ті боронили територію від КАМАЗів зі сміттям. Оказується, що на ній забирають людей транспорт на штрафплощадку за цього. Тому що він людям розказує, що да, там все, у мене документи, а документи, оказується, потім ліповує. За результатами експертизи Державної екологічної інспекції, збитки для місця від сміттєзвалища сягають понад 837 мільйонів гривень. Через те, що активісти підняли бучу, неодноразово отримували погрози на свою адресу від очільника кооперативу. Закупив усіх нахрен, поняв? Реакції ніякої від правоохоронних органів.
На мапі 25 гектарів землі під сміттєзвалищем – власність міста. Йдемо до Деснянської райадміністрації, аби з'ясувати, як і коли почнуть боротися зі стихійним смітником на комунальній землі. Однак на місці жодних коментарів отримати не вдалося, а на офіційний запит так ніхто й не відповів. Аби мінімізувати масштаби сміттєзвалища, активісти перегородили дорогу КАМАЗам бетонними балками. Тепер чекають дієвих кроків від влади. Оксана Цибуля, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ». Один посередині і сім менших довкола. Гіпсові підсніжники, оточені композицією з живих тюльпанів на Майдані Незалежності, нещадно розкритикували містяни. У соцмережах арт-об'єкт чомусь назвали «квітами зла». Хоча у Київ-Зеленбудівців була найдобріша мета – привітати жінок зі святом весни. Відтак, столичні посадовці запропонували киянам самим проявити творчість і долучитися до прикрашання міста. Матеріали надають. І навіть у винагороду за найкращий проєкт iPhone обіцяють. Інсталяцію, яку нещодавно встановили на Майдані у присвяту весні, як і усе нове, притягує увагу перехожих. І місцеві, і туристи із задоволенням фотографуються біля гіпсових пролісків. Дуже крута локація. От в тих камнях, да, от зараз поки що не розцвіл Київ, не розцвіли каштани, дерев'я. Дуже круто. Це такий великий, или можно сказать, аллегория, маленький кусочек большой весны. Очень весеннее, очень радует вот эти живые цветы, вообще обалдеть. И подснежники те интересные. Дуже по весняному з'єднується і жива квітка, і ця скульптура. Ну, гарне, позитивне враження. А в соцмережах на таку весняну інсталяцію реагують здебільшого негативно. Проліски з Хрещатика вже охрестили квітами зла і закликають міську владу прибрати їх у найкоротші терміни. Кто дал вам право уродовать мой город? Кто принимал решение об установке этого убожества? Поставте лебедів з шини, покладіть м'які іграшки старі. Судячи з наших дворів, це дуже багато кому подобається. А слабо просто высадить на клумбе вечно зеленые елочки или красивые деревца, поставить вокруг кованые скамеечки, а не зафигачить жуткое железо в землю, европейская столица. Главе района и директору Зеленбуда надо поехать в столицу Европы, выйти там, на центральной площади, и посмотреть внимательно, что там есть. Перетворили Майдан на клоаку, спочатку ті скляні будки понаставляли, тепер ліплять все підряд туди. Зроблені без особливих деталей, найбільш розповсюджені – шматки заліза вигнуті в потрібну форму і незграбно розмальовані звичною фарбою. Вони хоч і були декоративним елементом, але ну досить уже дивним, порівняно навіть із тодішніми аналогами за кордоном. Що вже казати про сучасні інсталяції у сьогоденних Штатах, Франції, Німеччині або Італії? Такий привіт з 80-х, на думку деяких киян та гостей міста, свідчить про відсутність фахівців, які могли б зробити краще та сучасніше. Не дивно, що увагу на це звертають здебільшого молоді люди. Ну, мені не дуже подобається ця скульптура, це возвояння, тому що воно не дуже вписується взагалі в концепцію Майдана. Эта клумба посреди Майдана не очень выглядит. Она ассоциируется у меня с каким-то Советским Союзом. Ну, просто если бы это было хотя бы как-то немного по-другому исполнено, то это было бы хорошо. А так, ну... Такое ощущение, что нечего было поставить, просто чтобы было, вот. Не вызывает оно особо каких-то приятных чувств. Напоминает какую-то самоделкину. Так, трохи вона якась радянська, але в іншому сенсі багато чого символізує. Це прихід весни, нагадування людям про те, що скоро вже сірість зими відступить, але виконання могло бути кращим. Просто виглядає якось застаріло. Її варто прибрати і встановити щось сучасніше. Потрібні нові квіти, і було б куди гарніше, якби ті нові дивились вгору до сонця. Було б красивіше. Виглядає так, немов стоїть тут уже років 10. Представники столичної влади містян почули. На скарги відреагував заступник мера Києва Петро Пантелеєв. У Фейсбуці подякував усім за критику, яка, напевно, видалася справедливою, адже наприкінці посту зазначив, що на проліски у центрі Києва не витратили ні копійки з бюджетних коштів. Себто це імпровізація робітників столичного Зеленбуду. До того ж, Пантелеєв заявив, до невдоволених киян дослухаються, якщо ті запропонують власні варіанти на заміну. Безумовно, вони не вершина дизайнерського рішення, і нам ще треба багато працювати, щоб досягнути рівня королевських садів. Зеленбудівці готові адекватно оцінювати критику і враховувати її. Головне, щоб і критика була по ділу. По скриптум, бюджетних грошей на підсніжники не витрачали. Ані копійки.
А голова Шевченківської райадміністрації Олег Гаряга навіть записав документаторів відеозвернення з оголошенням нового конкурсу для всіх незадоволених. Гаряга закликав містян пропонувати власні ідеї інсталяції, що могли б служити альтернативою проліскам. За найкращий макет нової скульптури голова Шевченківської РДА пообіцяв столичним урбаністам та дизайнерам новий айфон або ж еквівалентну нагороду в гривнях. Матеріали для втілення своїх ідей охочим нададуть безкоштовно. І я оголошую конкурс. Протягом 2 місяців ми залучаємо всіх урбаністів, агентів змін, ландшафтників, всіх талановитих, хто хоче, щоб нам допомогти зробити наш район краще. Пишіть свої пропозиції, контакти лишайте в коментах. Усі макети бажаних скульптур Гаряга просить надсилати на електронну адресу, яку він зазначив у своєму пості на Фейсбуці. Дедлайн прийому всіх заявок небайдужих до краси ландшафтних архітекторів оголосили до 13 березня. Арман Лазарян, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Дзюдоїстку Дар'ю Білодід визнали найстильнішою спортсменкою України. Таке звання вона здобуває 2-й рік поспіль. Голосування «Міс Червона доріжка» або «Найстильніша учасниця церемонії Героїв спортивного року» проводить Національний олімпійський комітет України. Нестримна на татамі і вишукана в житті Дар'я Білодід – наймолодша чемпіонка світу із дзюдо. І наші чарівні українки вибороли 2 золота етапу світової серії з артистичного плавання, що проходить у Парижі. Марта Федіна та Анастасія Савчук здобули найвищі нагороди у технічній і довільній програмі у перший же день змагань. Такі події більше вести на 19-й. Гарного відпочинку і будьте з нами.